Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі. Святий Отче Василію, преславний вчителю Христової Церкви, добрий пастирю рідного стада, засновнику законодавцю життя Чернечного, присвітте зеркало чистоти невинності, зрець лагідності християнської покори, відважний переможцю блудної богопротивної науки, непереможний оборонцю честі єдиного в Тройці Бога Пречистої Дівства Божої Матері, це я грішний. Припадаю в покорі перед Господом і молю Тебе, научи і мене ступати Богові боязно дорогою заповідей Господніх і ніколи в житті моєму не звертати на бездоріжжя. Ти врозуми науками своїми мій темний розум до осмислення прав божественних. Приклони мою зіпсовану волю, щоб, погордивши тілесними похотями, бажала вона тільки того, що мені щасливу вічність може забезпечити. Заохочу серце моє до чистоти і щирого покаяння за всі лукавства мої, якими Творця свого повсякчасно гнівлю. Знаю, Пресвятий Отче, що за всю доброту Господню платив я тільки невдякою. Тому молю Тебе, великий угоднику Господній, керуй мною, почуттями моїми, всіма частинами тіла, відвертай очі мої від спокус гріховних і не дай їм ніколи засліпитися розкішю тілесною. Закривай слух мій проти всяких безчесних розмов, а відкривай його слуху наук євангельських. Устам моїм не дозволяй чинити осуд, пустословити неправду і прокльони. Руки мої утримуй перед всякими ділами, які могли би осквернити перед всевидячим оком Господнім. Ноги мої відвертай від стежок, що відводить творіння від всемилистого Творця і можуть привести душу на край вічної прірви. Угоднику Божий, не опускай мене. Отче Святий, заступися за мною перед престолом Господнім, молитвами Твоїми, прихили мені ласку Господню. Чини мене молитвами Твоїми, спадкоємцем щасливої вічності. Амінь.